Вітаємо, це «Окрема думка». Мирослав Слабошпицький, кінорежисер, є сьогодні нашим гостем. Ми будемо слухати його думки про українське кіно і про Каннський кінофестиваль. Мирослав, вітаємо вас з перемогою. Дякую дуже. А я скажу, що світова прем'єра фільму «Плем'я» Мирослава Слабошпицького, яка відбулася в рамках конкурсної програми «Тиждень критики» Каннського кінофестивалю, завоювала 3 призи. Скажіть, будь ласка, що це за конкурсна програма «Тиждень критики»? Це що? Значить, Каннський фестиваль. На Каннському фестивалі є official selection, тобто це основний конкурс. Є конкурс «Особливий погляд». Це фільми, які з тих чи інших причин не потрапляють в official selection, бо official selection найбільш такий, ну, мовно кажучи, буржуазний, гламурний. І є ще 2 програми, які називаються офіційні паралельні секції. Це тобто двотижневих режисерів або режисерська кухня, як інколи називають, і тиждень критики. От. В усякому випадку на моєму дипломі стоїть підпис Жиля Жакоба. Жиль Жакоб – це, власне, голова Каннського фестивалю. Ага, тобто оцей тиждень критики – це просто таке негламурне, тому що дуже багато от поляків питали, чому от не в основній програмі, чому ми не могли претендувати там на якісь… Тобто це теж рівноцінно велика нагорода, так? Ну, ні, ну, напевно, звичайно, важливіше там отримати гілку, Каннську гілку, вона, звичайно, набагато там, ну, напевно, важливіша, але, ну, просто тиждень критики повірив в цей фільм, і тиждень критики… заснований Каннським фестивалем спільно з французьким синдикатом кінокритиків. І вони повірили в цей фільм, і вони, власне, вони взагалі фокусуються на тому, щоб відкривати якісь нові імена. Вони стараються брати туди перші і другі фільми. Серед, оскільки це був перший повнометражний фільм, то так. Що це був за фільм? У нас є трейлер, ми поки будемо показувати трейлер. Розкажіть, це фільм, який йде без субтитрів, без мови, це фільм про глухонімих людей, так? Що це за кіно, чого ви раптом придумали його зняти? Ну, власне, мені здавалося дуже-дуже цікаво з точки зору кінематографічної пластики використати жестову мову. Це не зовсім вірно, що це фільм без діалогів, без мови. Насправді вони там говорять не перестаючи, просто вони розмовляють жестовою мовою. А як глядач розуміє? От, як глядач розуміє? Не розуміє достеменно, що людина говорить, це тобто, смисл фрази, але глядач розуміє саму історію. І навпаки, відсутність сказаного слова, вона, ну, на мій погляд, ну і, власне, там на думку критиків, тому що ми вже маємо дуже великий критичний фідбек, в основному, звичайно, від там серйозних видань, там Hollywood Report, Indie Wire, і Variety, ну, і французька преса, там, де писав Le Monde, писав про це, і Figaro, і що завгодно. То це відсутність мови, вона ще більше сприяє зануренню людини в фільм, ще глибше її затягує. Ми казали, що інтерес був такий, що багато людей не змогло потрапити на прем'єру. Ну, там була черга, да, там, на щастя, в тижні критики ж фільм показується, там є 7 фільмів, ну, то ж тиждень, 7 днів, 7 фільмів. Їх показують, здається, по 7 разів. 3 в цьому Мірамарі, де це, потім ще є виїзди в регіони, тобто поруч. І в тому, оскільки фільм переможець, то, відповідно, його ще 3 показували потім в останній день, після закриття наступного дня. Так що, врешті-решт, всі подивилися, але що на цих показах, що на показах, власне, були... І там вже, ну, на Каннському фестивалі ще існує «Марш де фільм», це найбільший ринок, де, власне, купують і продають кіно. І на «Марш де фільм» були закриті покази для байерів, все це для людей, які є покупцями кіно, і там теж були проблеми, тобто, що всі байери не могли потрапити, бо це був дуже очікуваний фільм, але, ну, врешті-решт... Так, але є байери, тобто є дистриб'ютори, які зацікавилися вашим фільмом «Плем'я»? Ну, там така історія, значить, ну, в нас є український дистриб'ютор Денис Іванов, відповідно, ну, розуміння, «Артхаус Трафік» компанія, вони 11 вересня випустять фільм у всіх кінотеатрах України. У нас є Sales Agent світовий, це компанія Alpha Violet, тобто люди, які займаються світовими продажами. І ще до того, як фільм отримав призи, фільм був проданий для показу в Данію, Японію, Нідерланди і Францію, відповідно, у Францію. І зараз я в Variety, здається, вчора прочитав, що
значить, ідуть перемовини про Сполучені Штати, Гонконг і Великобританію. І я знаю ще про деякі речі, але я не можу про них говорити, тому що воно офіційно не... Слухайте, я от дивлюсь на вас і думаю, от ви змогли, а інші українські режисери не змогли от так поїхати в Канн, отримати нагороду за повнометражний фільм. От яка причина, що нас так мало, що ми так радіємо, що я сижу і так радію тому, що нас побачать Франції, Японії, Нідерландах? Я думаю, що побачать по всьому світу, не тільки у Франції, Японії. Я не думаю, що взагалі там режисерів, які потрапляють в Канн, їх взагалі насправді небагато там в будь-якій країні так якось складається, там 1, 2, 3, незалежно. Так що я думаю, що для України зі станом кінематографа, то я думаю, що навіть що все не так погано в нашому домі, в цьому розумінні. Не так погано? Ну, в усякому разі. Було запущено дуже багато фільмів. В кіно діє закон великих чисел. І всьому зі мною солідарний, і Каннський фестиваль, і знов-таки інтерв'ю Шапрона, на яке я ссилався, що коли є багато фільмів, значить там якийсь з них може вистрілити. До речі, точно. Кажуть, що треба зробити багато з таких хороших і середніх фільмів. Це Денис Іванов, до речі, любить це казати. І поганих, щоб серед них був якийсь хороший. Це всі люблять казати. Тут діє тільки закон великих чисел. Щодо, хочу, звичайно, до Майдану. Я знаю, що фільм Сергія Лозниці «Майдан» демонструвався на Каннському фестивалі. Теж це документальний фільм, але ви його не бачили. Ви казали, що не бачили. Там трапилося так, що я знайомий з Сергієм, у нас хороші взаємини. Він був одним з перших, хто привітав нас з відбором через Фейсбук. Ми познайомилися з ним в Генті на фестивалі. Я мусив іти на Майдан, вони нас запросили і на Майдан, і на вечірку після Майдану. Але трапилося так, що нас поставили в один день з ним, 21 числа. І, відповідно, ми не потрапляли на фільм, ми вже побачилися з ним на вечірці. Я його чесно попередив, кажу, що Сережа, я не можу, кажу, я прийду до тебе поїсти, якщо можна. Власне, так я і здійснив. Ми бачили, що люди, глядачі були дуже зворушені. Ми бачили в новинах телесюжети, де люди плакали, коли дивилися це кіно. А ми зараз продовжимо розмову про кіно і про Майдан, зокрема. Мирослав Слабошпицький, кінорежисер, є нашим гостем. Будь ласка, будьте з нами. Одна хвилинка, і ми повертаємося. Мирослав Слабошпицький, кінорежисер, який отримав нагороду в Каннах цього року, є гостем «Окремої думки». Мирославе, ми з вами почали розмовляти про Майдан. От одна польська кінорежисерка, вона була в Києві і каже, вам треба робити фільм про Майдан. Каже, що Майдан – це колосальний вибух людського духу, але Майдан забудеться, якщо він не стане частиною масової західної свідомості. І каже, вам треба запросити кінорежисера з Голлівуду. І зробити не з Польщі. Не з Польщі, ні. Вона вважає, що з Голлівуду. І каже, вам треба зняти кіно. Блокбастер. От ви згодні, що це повинен голівудський кінорежисер зняти? Я не знаю. У мене є там особиста відповідь на це питання. Я розумію, що станом на зараз, скажімо, от мої особисті відчуття, що там будь-який ігровий фільм, він програє телефонному стріму, який ми всі могли бачити. Був приклад, коли, власне, голівудський режисер знімав фільм про війну російсько-грузинську, тобто Абхазії, Ваджарію, не Ваджарію, господи. А що це було за кіно? Це фільм Рене Харліна, забув я, як він називається. І що, не вдалий фільм? Це поганий фільм, я думаю, що швидше за все вони, це моя особиста думка, я думаю, що вони дістали якийсь непроданий сценарій про Боснію і швидко його перекліпали на Грузію. Таке часто робиться. У росіян був такий фільм, до речі, режисером фільму цього, я його не бачив, режисером цього фільму був земляк Сенцова, теж з Криму, такий Ігор Волошин, який москвич, він, до речі, був там на Берлінському фестивалі. Олег Сенцов, я нагадаю, це людина, яка затримана ФСБ, звинувачена в тероризмі і сидить зараз в Лефортово в Москві. Так, Ігор Волошин, значить, фільм називався «Олімпус Інферно», це була така російська агітка, значить, по поводу цієї війни, він був показаний по Первому каналу.
російському, а от грузинів був американський фільм. І, ну, то просто фільм насправді поганий. Рене Харлін відомий доволі режисер. Ну, не, просто от ви кажете стрім. Ну, стрім не переб'є кіно. Ні, насправді, стрім... я думаю, що і «Прелість Майдану» полягає в тому, що це документальний фільм. Інколи буває ситуація, коли там, ну, документалістика є цікавішою за ігрове кіно. Тому що кіно повинно народжувати, провокувати якісь емоції, якусь енергетику. І Я відверто кажучи, я не почуваю себе в силах, скажімо, зробити щось, що може порівнятися з енергетикою от цієї історії. Так що я не знаю. Можливо, коли-небудь, в будь-якому разі, я вже це казав, що я думаю, що зотліють наші з вами вже кісточки, а люди говоритимуть про Майдан, як ми зараз говоримо про крути там чи ж про ще щось. От давайте тоді до блокбастера повернемося. От всі роки незалежності українські кінематографісти пробують зробити, ну, такий блокбастер і пробують зробити його на якісь такі героїці, там чи козацькі, чи УПА, чи якихось інших таких героїчних сторінок. І це все, ну, чесно сказавши, так, ну, якось так незручно це все дивитися. І от ти дивишся український блокбастер, або російський, так, і якось соромно тобі. А дивишся американський, і мурашки по тілу йдуть. От від чого це? Чому так є? Я думаю, що не так? Я скажу нескромно, я думаю, що я завдяки Кану, в тому числі, став одним з тих, хто поховає нарешті цю ідею. Але я думаю, справа навіть не в тому, що це я, а в тому, що в нас... Ідею зняти блокбастер? Ну, ідею оцієї всієї там шили найбільшу вишиванку, значить, взяли найбільше яйце, оцю всю, весь цей хутор, значить, долбаний, який був, значить, який замінював українцям культуру і відкидав їх 18 сторіччя там замість модерної. От, на офіційному рівні, і зважав розвиватися якось, ну, якимось там іншим речам. Але я думаю, що стосується козаччини, проблема дуже проста. В нас насправді не було справжніх, не кажучи про те, що блокбастер, це високотехнологічне виробництво, 5-25, це все зрозуміло, але проблема ще полягає в тому, що в нас не було справжніх героїв. І в тому розумінні, що насправді доволі складно, ну, у мене доволі складно з емпатією, там, козаки, не козаки, це люди, яких там немає 300-400 років, це інша країна, в нашій країні 23 роки всього. Ні, ну чекайте, ну, ми дивимося про цей Брейвгард, хоробре серце, так, це теж було дуже давно, так, але це супер фільм, він закладає якісь, так, міфологеми в свідомість людей. Взагалі, ви применшуєте значення блокбастера, наприклад, для виховання або зрощення патріотизму. Ви дивіться, що зробило російське кіно. Той психоз шовіністичний, який зараз є, це, зокрема, і наслідок, власне, того, що вони зробили так багато патріотичних блокбастерів. Хіба мені менше за все хотілося б брати участь в якому-небудь патріотичному виховання, тому що я народився в Радянському Союзі в Україні. Чи це буде виховання там в дусі Бандерштату, чи це буде виховання в дусі цього, чи це буде апологія комісії з питань захисту суспільної моралі. Я хочу, щоб все це зникло, щоб ми ці займалися мистецтвом, а політруки, якщо такі є, значить сиділи на кожному цьому, хай будуть політруки там від кого тепер, і, значить, займались патріотичним вихованням. Ні, ну просто якби вони політруки гарне кіно робили, розумієте, просто питання те, що вони роблять погане кіно. Може, тому що вони політруки? Ну, не знаю. Ну, от, наприклад, Міхалков теж можна сказати, що він політрук. Він зробив кілька фільмів, які, можна сказати, добрі, так? Тобто, які багато критиків і багато публіки визнавали добрим, якісним, так? І воно було потрібно, воно заряджало якимось чином націю, так, на певні речі, які зараз вистрілюють, так? Це імперські речі, але вони вистрілюють зараз. Я думаю, що все більше телебачення. Телебачення, телевізійний продукт. Ні, телебачення, телевізійний продукт, серіали, кіно все-таки це штучний продукт. І кіно там, якщо умовно кажучи, взяти за 100% цю ідеологічну. Хоча я думаю, що взагалі у нас зараз все-таки переоцінюють телебачення. Якщо взяти там за 100%, то кіно там, напевно, буде 10%. Ну, раз ви вже так говорите, як митець, не хочете говорити про блокбастерів, я вас запитаю тоді про готовність публіки. Про готовність публіки дивитися серйозне кіно, артхаус, якісне. От для того, щоб розуміти якісне кіно, треба якийсь бекграунд мати. Треба прочитати певну кількість книжок, наприклад, так, щоб дивитися ваше кіно. Треба знати, хто такі Феліні, Бонуель, Бертолуччі. Треба пройти якийсь шлях. Чи от людина може просто переключитися з якимось там, з легким паром,
або «В бой йдуть одні старіки» і почати розуміти хороше артхаусне кіно? Я не знаю. Насправді, мені ж важко сказати про чужий емоційний досвід. Смак, сприйняття публіки української. В усякому разі, там, що стосується «Племя», ну, я думаю, що він вже зараз найуспішніший український фільм, просто ну, по територіях і по охопленню. От. Що стосується України, я не думаю, що українці є якимись там дебілами і там, звісно, що це нація поголовна для розвинених людей. Ніхто, я думаю, що, ніхто я не вірю каже, в те, що на кожен товар є свій покупець, скажімо, я інколи можу під настрій там подивитись порнушку чи фільм жахів, а під настрій який-небудь розумний фільм. Я думаю, що там в кожній країні, незалежно там це Сполучені Штати, чи Україна, чи Франція, є певний відсоток людей, який здатен, який буде дивитися там фільм. Власне так. Мирослав Слабушпицький, кінорежисер, є гостем «Окремої думки». Ми йдемо на рекламу і за хвилинку повернемося назад до розмови з ним. Український кінорежисер Мирослав Слабошпицький є гостем «Окремої думки». Ми говоримо про українське кіно і закінчили розмову про готовність публіки. А тепер давайте я вас запитаю про готовність режисера робити геніальне кіно. От щоб робити таке, ну не геніальне, просто дуже якісне кіно. От щоб робити таке кіно, як робить Ханеке, Вінтерберг, Трієр, чи треба бути частиною великої культури і великої кінотрадиції, чи можна просто от на згарищі, на попелищі, таке, як у нас було, можна просто почати робити дуже класне кіно, от якось відчути, спіймати, навчитися і почати робити дуже класне кіно? Ну, от люди, яких ви перерахували, це все дуже різні долі насправді. Ну, тобто, дуже різні історії. Там, я просто кажу як про дуже якісне кіно, яке мені подобається. Я перерахувала те, що суб'єктивно але, мені. Але, якщо коротко, я думаю, що це все... Ну, от ви перерахували. Єдине, що об'єднує цих людей, що, скажімо, там Ханеке, вся взагалі австрійська вся хвиля, вона багато... Ну, Ханеке Зайдель, там, я не знаю, і там покійний нині Главогір була можлива, тому що австрійський фонд весь час фінансував, документальні фільми, особливо Зайделя і Главогіра і таке інше. Але єдине, що це об'єднує цих людей, це точно, тому що ну, це, я так розумію, що кіно – це найважливіше, що є в їхньому житті, і це відомо. Ну і про те, що ви кажете, що треба бути частиною культурної традиції, це повертаючись до того, що ми говорили спочатку, що насправді ця от сепарація з штучним заганянням України у 18 сторіччя з якимось патріархальним фундаменталізмом, вона є дуже шкідливою, тому що ми безумовно мусимо якомога більше інтегруватися у світову культуру. Це дуже важлива історія, насправді. Ну так, а як же вирватися звідси? От ви вирвалися, маса режисерів далі... Немає ніякої проблеми, є інтернет, далі... є... До Берліна летіти 2 години – це швидше, ніж, я не знаю, там їхати звідти, скажімо, на Троєщину по корках. Тобто все є, є інтернет, є... Можна дивитися. Все доступно. Я просто ж таки вірю, що люди, які виросли на певних традиціях, навіть виросли не серед хрущовських коробок, а серед прекрасної архітектури, я якраз виріс серед коробок. Я знаю, що ми всі виросли серед... Але це має якесь містичне і культурне значення для людини. Дивіться, Мирославе, ще хочу запитати таке. Юрій Абрамов, філософ і сценарист Сокорова, колись запитав в одного американського продюсера, відомого, я зараз забула, хто це, але він запитав про те, якою є ніша для російського кіно. От кажуть, що від росіян цікаво побачити світу. І цей американець каже, я думаю, що Чехов цікавий від росіян. Чим ми можемо бути цікаві світу? Які смисли зараз Україна може світові показувати чи генерувати, щоб бути цікавими? Чим ми цікаві для світу? Насправді росіянам всьому розумінні пощастило, тому що за кожним там російським графоманом чи ким-небудь стоїть Толстой, Чехов і Достоєвський, і вони дійсно... Завжди можна назвати когось трьох. Ні, вони продаються просто в аеропортах там англійською мовою, і там на відміну від наших там багатьох і таке інше. І, ну і оскільки їм знов-таки пощастило, тому що
був Совєтський Союз, значить, відповідно, Російська імперія. І взагалі дуже тривалий час будь-які історії, вони ж сприймалися через призму Росії, тому що навіть корпункти основних там телеканалів, вони ж в Москві навіть там, і тому, безумовно, було якесь викривлення. Я думаю, що там зараз з'явилася увага до України, ну, напевне, така, як, можливо, до Сербії та свого часу. От. Чим ми можемо бути цікаві? Ну, я не знаю, ну, тобто, в мене немає. Якби в мене була відповідь на це питання, я б вже там... Ну, ви не знаєте, чим ми для світу можемо... Ну, ми цікаві стати для світу Майдану. Безумовно, так. Це була потрясаюча історія. Це є і та. Я, так, це звичайно, це потрясаюче, тому що це якось вплинуло навіть на якусь, можливо, там... ревізію там ставлення до Євросоюзу всередині Євросоюзу, і ці всі пафосні історії, що там Євросоюз народжується на Майдані і так далі. І ця революція, та це насправді дуже цікава історія, тому що там всі ж громадяни Євросоюзу, кого я там знаю, вони зайняті тим, що вони сварять Євросоюз, тому що там якісь податки. Ну, собственно, взагалі люди не бувають задоволені владою і умовами життя. Це їх природа. А до речі, не тільки громадяни, але й режисери. Вони ж дуже багато сучасного кіно європейського, ну, дуже лівацьке, таке соціальне, та там, де теж сварять, вони показують оці. Ну тут є така трохи доволі проста відповідь на це, тому що, власне ж, зараз за віком багато де до влади прийшли люди, власне, які в 68-му ж бурляли коктейлі Молотова там коло Сорбони і Брусчатку, чи там які симпатизували, умовно кажучи, там Роте Армії Фракціон, Бадер Майнхоф. Тобто бум, якраз молодість людей. Я не кажу, що всі, але молодість, там, умовно кажучи, сьогоднішнього естеблішменту, так чи інакше, вона потрапила на революцію 68-го року. І тому що є такий сентимент, тому що в нас, власне, так з іншими поправками, але відбувалося, ну, відбувалося те, що відбувалося в 60-ті роки, так чи інакше, але це було подібне до того, що відбувалося в Франції. Брати Дардени багато знімали про це. Розета – це їхнє, так? Розета, дитя, так. Оце, власне, я про що це кажу? Якісь дуже такі лівацькі... Дардени, вони швидше, ну, це швидше християнська історія, це такий дуже, це такий гуманізм. От, абсолютно. Вони такі, ну, але показ такого хижого обличчя капіталістичного теж є, таке достатньо депресивне. Ну, в капіталізму теж, насправді, хиже обличчя, просто там десь воно менш хиже, скажімо, десь там в Європі, десь воно більш хиже, як в Україні, але тим не менше, звичайно. А є мода в Європі на ліву соціалку таку? Є? Чи ні? Я не знаю. Якщо говорити про кіно, кіно абсолютно різне насправді. Ну, там і... Ні, є просто ліваки, ну дійсно, і, ну, і там може модно бути ліваком, но... Скажіть, будь ласка, я не можу не проговорити з вами ще одної речі про українську кіношколу акторську. Ну, фактично, багато з ким я говорила з акторів, кажуть, що її зараз немає. От як вам працюється з акторами? Цей останній фільм «Плем'я» – це не професійні, звичайно, актори грали. Коли ви працюєте з українськими акторами, ви бачите проблему? Ну, я збоку бачу її. Мені соромно дивитися часом гру українських акторів, російських теж. Я дивлюся якесь мило американське, і мені не соромно це дивитися. А дивлюся радянське кіно студії Довженка, і так само це зараз перелізло в сучасне кіно. І це погано. Актори грають погано. Я думаю, що це все проблема найбільшої писанки в світі, про яку ми знову говоримо. Політруків і хибного розуміння завдання мистецтва. Я думаю, що проблема полягає в... В актерствуванні фільмів. Що проблема полягає в недостатній, якби, інфлюенції, в недостатньому проникненні, скажімо, ну, в недостатній інтеграції культури в загальносвітову історію, якщо коротко. Ну. Але ви маєте акторів, яким ви довіряєте, яким ви будете працювати? Ну, в мене знімався ж Сергій Гаврилюк, і, в принципі, ну, чудово все було. Просто, ну, просто з непрофесіоналами треба працювати по одному, там, з акторами треба по іншому. Є актори, які... Там, як той же Сережа Гаврилюк чи Свята Штанько, вони володіють там різними техніками, скажімо, є там актори, які володіють тільки однією. Якщо тобі там для твоєї історії ця техніка не є органічна, значить то ти не можеш. Ти можеш їх не брати, це є твій вибір. Ну, от, власне.
Дякую, ми мусимо закінчувати. Мирославе, ще раз вітаємо вас з перемогою. Дякую, Мирослав Слабошпицький, український кінорежисер, переможець в Каннах, був гостем «Окремої думки». Дякую, що лишаєтеся з телеканалом ТВА. Дякую вам.